найпопулярніший фастфуд чипси був винайдений випадково та за примхою. У 1853 році кухар ресторану Moon's Lake Lodge Джордж Крам заволив клієнта, дуже тонко нарізав картоплю. Смажені слайси сподобалися гостю, і незабаром чипси без добавок стали фірмовою стравою ресторану. Вже в 1940 році ірландська компанія Tate починає додавати спеції до закуски, а через 5 років власник продає бізнес і стає найбагатшою людиною в Ірландії. Сьогодні відома фірма Lay's заробляє на виробництві чипсів мільйони доларів.